І от в Росії якраз таки політичне життя, здавалося б, воно повністю знищене, зведене на нівець, але один паросток, але існує імітація політичного життя. Це, знаєте, те, що відбувається в Росії з політичним життям, як кажуть сексологи, називають, є імітація оргазму, а в Росії є імітація політичного життя. От там головний імітатор політичного життя – це Олексій Навальний, який є таким бранцем Кремля, його поневіряють, весь світ його намагається захищати, кажучи, що це останній острівець демократії, який тільки є на території агресивної держави. Над ним розпочався суд, ще один суд за звинуваченнями в екстремізмі. Але зараз Кремль буде намагатися якнайдовше утримувати його за ґратами. Розгляд справи проходить у колонії суворого режиму Мілєхова, яка знаходиться на 150 миль від схід, на схід від Москви, де підсудний відбуває 9-річний термін за шахрайство і неповагу до суду. Це так звана відома справа Євраше. Навальний вважає звинувачення в екстремізмі абсолютно абсурдними і вважає, що його можуть залишити у в'язниці ще на 30 років.